Мітинг на підтримку українських військовополонених відбувся на Майдані Героїв у Запоріжжі 25 вересня. Близько 250 жінок, дружин, матерів та сестер вимагали від влади обміняти ув'язнених захисників у форматі «всіх на всіх» і повернути їх додому. Це четверта акція, що організовують запорізькі жінки на підтримку своїх рідних, які знаходяться у російському полоні. В руках в мене фотографія нашої подруги Галини Кравцової, чоловік якої Олександр Вовк, зі своїм сином Павлом зараз знаходиться в полоні. Вони були захисниками Азовсталі. Наша вимога до влади – це рішучі дії, які направлені на визволення всіх полонених, всіх захисників України. Ми вимагаємо від влади надавати нам інформацію, що робиться з цього приводу. У мене в полоні знаходиться син. З 6 квітня у нас останній раз був з ним зв'язок. 8 квітня він був поранений. Коли 15 квітня його перевозили із госпіталя на Азовсталь, він вважається безвісти зниклим. Але ми побачили, коли його брали в полон, ми на відео побачили свого сина. І ми сподіваємося, що він повернеться до нас, і ми будемо всі разом радіти. Але не тільки мій син чекає на звільнення. На звільнення чекають і інші чоловіки, сини, дідусі навіть. Чекають, щоб їх звільнили і щоб вони повернулися в свої родини. Мене обміняли 1 квітня. Тоді було масовий обмін жінок, як на цей час. 15 жінок нас було, і наші хлопці були поранені з різних військових частин. Чоловік досі залишається в полоні. Той кошмар, який довелося пройти, він не закінчився. Тому що вже майже 7 місяців, як я нічого не знаю за чоловіка. Той жах, психологічний, моральний тиск, який вони проводять над жінками, над нашими хлопцями, їм без різниці, чи жінка, чи чоловік, вони, ну, їм без різниці, бити кого, над ким знущатися, морально і фізично. Мій син із 30 квітня знаходиться у полоні. Взяли його в полон в місті Маріуполь. І подальша доля мого сина по цей день невідома. Знаю тільки від волонтерів, що він був спочатку в Докучаєвську, після Докучаєвську його перевели в Воленівку, але за 3 дні до жахливих подій у Воленівці їх відтіль перевезли. Я знаю, що їх скудно дуже годували, держали в бараках по 40 чоловік 2 буханки хліба. І коли у мого сина було день народження 5 квітня, йому ДНРівці подарили стакан сахарю. Більше я нічого за нього не знаю. На даний час є багато безвісті зниклих, багато людей, хто в полоні. Але куди б ми не зверталися, відповідь одна – чекайте. Ми в надії те, що влада зверне на увагу на військовослужбовців 3029 і прийме до уваги, бо вони теж герої, які боронили місто Маріуполь. І хочемо нагадати, що наші чоловіки, брати, сини – одні з перших прийняли бій 24 лютого. В них з озброєння були автомати, 2 ріжка і граната. Але вони вистояли. Вони боролися пліч-опліч з усім гарнізоном Маріуполя. Пройшли вуличні бої, пройшли оборону заводу Ілліча, прорив на Азовсталь. На жаль, ми маємо багато загиблих. Ми маємо безвісти зниклих. Ми не маємо зовсім ніяких даних про решту хлопців, які в полоні. Ми хочемо кричати: будь ласка, допоможіть нам повернути всіх живими додому. Ми родичі 501-го батальйону морської піхоти, який вже не перший рік захищав Маріуполь. Хочемо отримати від влади якось прокоментувати потрапляння в полон нашого батальйону. Наші хлопці знаходилися на заводі «Азовмаш» з початку березня. Вони місяць тримали там оборону, потім були захоплені в полон. Ми розуміємо, чому це не коментувалося тоді, тому що не потрібно було висвітлювати інформацію, що 300 морських піхотинців без нічого знаходились на заводі. Ми розуміємо, що Маріуполь і завод був в кільці. Але ми зараз хочемо, щоб влада пам'ятала про наш батальйон. І ми також хочемо, щоб їх повернули додому. Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх!
нагадаємо, 21 вересня Україна повернула з російського полону 215 військових. Серед них, зокрема, були й захисники Азовсталі. 25 вересня президент України Володимир Зеленський заявив, що робота щодо наступних обмінів полоненими з Росією триває. Як би не було складно, ми маємо звільнити всіх наших людей, всіх українців, зазначив він.